У Києві 20-та. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Швидко і без поправок. Верховна Рада зі скандалом ухвалила закон про імпічмент. Куди поспішають слуги народу? П'ятим будеш? Дональд Трамп може долучитися до нормандської четвірки. У якому статусі? Віддали і забули. На Одещині дітей-сиріт заселили у холодний будинок. Як зимуватимуть? Базарна ніч. Британський парламент закривав сесію із криком і гвалтом. Куди поділася англійська стриманість? Верховна Рада і далі демонструє шалене прискорення. На порядку денному 15 законопроєктів, зокрема і про імпічмент. Яке рішення ухвалили нардепи та чи стане процедура відставки президента реальною? Про це Ксенія Барвіненко. Скоїв державну зраду, підеш у відставку. У Верховній Раді на порядку денному закон про імпічмент. І хоча попередній парламент прописав цю процедуру в законі про тимчасові слідчі комісії, депутати взялися розглядати власний проект. Тимчасові слідчі комісії були проголосовані депутатами, які вже сиділи на чемоданах. І це був такий більше політичний крок. Вони передали цей законопроект президенту на підпис. Законопроект суперечив на той час проекту закону про імпічмент, який вніс вже тоді у Верховну Раду президент України. Більшість фракцій проектом закону не задоволені. Мовляв, законопроект про імпічмент – це збірка статей із Конституції України та закону про регламент. Це просто виконання начебто зобов'язання, яке обіцяли перед виборами, що буде закон про імпічмент. Але ж треба думати, ще який має бути цей закон про імпічмент. Тому має, на нашу думку, як батьківщини, має бути підписаний закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії, які ми ініціювали ще в минулому скликанні в 2014 році. Друге, має бути внесені зміни до Конституції стосовно того, щоб не було касти недоторканих, стосовно суддів і президента. Цей законопроект про імпічмент насправді не змінює абсолютно нічого. Це не законопроект, а це збірник. Це збірник, в який увійшли статті Конституції. Це збірник, у який увійшли окремі положення регламенту. Але насправді це лише фасадна реформа, яка не змінює нічого. Ми вимагаємо і пропонуємо президенту Зеленському запропонувати і внести зміни до статті 111 Конституції України. І тільки таким чином ця процедура імпічменту стане можлива. Фракція «Голос» утримується від цього голосування. Депутати ж нагадують зеленим слугам народу, що і закон, який передбачає імпічмент, уже ухвалено. І в Конституції така процедура прописана. Це чиста піар-акція. Чому піар-акція? Це піар-акція по многим основаниям, по многим причинам. Ну, во-первых, дело в том, что процедура импичмента у нас предусмотрена статьей Конституции 111, которая является нормой прямого действия. Она предусмотрена и регулируется целым разделом в законе о регламенте Верховной Рады Украины. И сегодняшний закон в этой части является, во-первых, лишним во многих обстоятельствах, а во-вторых, он еще и дублирует во многом то, что было принято, то, что сегодня происходит. А тем более, как это было происходило с нарушением закона о регламенте, процедуры, потому что его приняли сразу в первом и втором чтении, несмотря на то, что депутаты в зале делали заявление о том, что у них есть необходимые изменения и правки в этот закон, а это уже основание для того, чтобы не принимать этот закон. И такое право просто предусмотрено законом о регламенте. В нарушении всего этого было принято решение. 6 червня цього року Верховною Радою України восьмого скликання був прийнятий закон 1098, який повністю подетально передбачає процедуру імпічменту. І цей закон готувався протягом років. Тому не треба нам законодавчого спаму, не треба видимості великої роботи, треба 2 хвилини, щоб президент підписав закон 1098, і за 2 хвилини країна буде мати закон про імпічмент. Аби прискорити розгляд, спікер парламенту одразу ставить документ на голосування в цілому, чим фактично порушує закон про регламент. Зараз було більше 226 голосів народних депутатів України. Саме тому я пропоную поставити. А саме через порушення процедури розгляду Конституційний суд може визнати цей закон неконституційним. Наша вимога залишилась такою ж. Всі повинні бути рівними перед законом.
і президент, і судді, і народні депутати повинні не мати недоторканності. І ми тому не голосували за недоторканність депутатів тільки тому, що не було ані президента, ані суддів в цьому списку. Тому насправді ми, у нас позиція послідовна. В першому читанні ми підтримали, але що сталося потім? Потім вирішили голосувати в цілому. Це грубе порушення регламенту, це грубе порушення всіх норм. І немає права Верховна Рада голосувати без відповідної процедури в цілому після першого читання. Зрозуміло, в другому читанні в цілому ми цей законопроект не підтримали. Треба пройти відповідну процедуру, то ми його знову підтримуємо. А так, як сьогодні гвалтується парламент, це неправильно. Якщо ми будемо регулярно порушувати регламент і усі процедури, а регламент був порушений, я би порадила усім представникам «Слуг народу» уважніше читати цей документ, тому що Бог в деталях і треба знати всі пункти регламенту. В даному випадку просто показали, що ми всі – ніхто. Завтра скажуть, що ніхто – це весь український народ, який буде мати іншу точку зору. Після того, як депутати залишилися без імунітету, їх цікавить не лише можливість імпічменту, а й зняття недоторканності з президента та суддів. Для нардепів тепер це справа честі. Але до цього сьогодні не дійшли. Хоча встигли проголосувати законопроекти про зменшення тиску на бізнес, удосконалити публічні закупівлі та ініціювати реформу прокуратури. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов, Василь Міновщиков. Подробиці – телеканал «Інтер». Припинити наступ на свободу слова вимагають нардепи від опозиційної платформи «За життя». За словами обранців, не розслідувано десятки випадків фізичного та морального тиску на журналістів та нападів на телеканали. А позов Нацради із питань телебачення до суду з метою позбавити NewsOne ліцензії опозиціонери називають прямим наступом на інформаційну незалежність українських ЗМІ. За наші 28 років все, что могли, уничтожили. Свободу слова пытались, но не добили. Теперь этим занялась Нацрада. То, что происходило в Нацраде, судилище наглое, беззаконное, с какими-то людьми, которые, часть которых проходит за убийство прямо в зале вместе с журналистами, вместе с представителями каналов, это позор современной Украины. Это позор. И я не понимаю, почему молчат и вот эта «Слуга народа», и президент, и все остальные. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, на наш погляд, перевищила свої повноваження, визначаючи, кого із гостей має телеканал NewsOne запрошувати, що мають гості говорити і якою політика має бути редакційна телевізійного каналу. Нагадаю, що закон не наділяє регулятора відповідними повноваженнями. Вільні та сповнені планів. Колишні українські бранці, режисер Олег Сенцов та активіст Олександр Кольченко вперше після звільнення поспілкувалися із журналістами. Усе чув Олександр Васильченко. На першу прес-конференцію Сенцова та Кольченка акредитувалися 360 представників ЗМІ. Від самого початку колишні бранці заявили, жодних політичних заяв робити не збираються. Готові говорити відверто про те, що пережили. Кажуть, коли в Криму починали затримувати активістів, не тікали. Сподівалися, що співробітники ФСБ ними не зацікавляться. Але їх таки затримали. Далі суд і реальний термін ув'язнення. За словами Сенцова, питання обміну в Кремлі постійно затягували. Якби нічого не сталося, планував голодувати знову. Путін хотів щось це отримати. Как бы не людей, свої люди йому не нужны. Вообще, горя не в аду для нього, как бы они, ну, он там вообще не интересен никто. Вот, ему интересны только свои амбиции, получается, а для этого нужно было что-то с Украины получить, скажем так, другие уступки. Украина-то не шла, и я очень, скажем так, рад, что предыдущая администрация, руководство не отдала чего-то. Да, нам пришлось сидеть в тюрьме, какие-то еще вещи происходили, получается, да, но мы им не уступили, это хорошо. Чи підуть у політику в'язні Кремля, поки що невідомо. Це питання залишається відкритим. Та й пропозиції від будь-яких політсил не надходило. Проте активісти запевнили, готові допомагати у звільненні заручників. Щодо повернення до Криму, кажуть, це можливо лише, коли півострів покинуть російські війська. Та в РФ зміниться політичний устрій. Мені здається, що це буде не предметом якихось там дипломатичних домовленостей. Тільки після повалення режиму Путіна. Путін мені не віддасть, як сказав дуже точно
в одной газете, не помню какой. Но это в новой читал, просто чего высказывания не помню. То есть ему проще отдать Кремль, чем отдать Крым. Поділилися й планами на майбутнє. Я поки що не будував жодних планів. В перші дні хочу трохи відпочити, трохи адаптуватись. Я збираюся займатися двома самими замечательними вещами на цій землі. Это снимать кино и жить. Касаемо Крыма, вернуться туда, ну, только на танках. Но пока не можем, да, у нас. Опять же, не нужно воспринимать мои слова буквально. Найближчими днями Олег Сенцов планує презентувати свою нову книгу у Львові. Олександр Васильченко, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал «Інтер». І ще один обмін бранцями можуть провести між Україною та Росією до кінця року. Про це повідомила Людмила Денісова. За словами омбудсмена, йдеться про 113 ув'язнених, серед них 89 кримських татар. Жодного дня без обстрілів. Бойовики на Донбасі продовжують бити по українських позиціях. Сьогодні відкривали вогонь вже 7 разів, переважно із гранатометів і стрілецької зброї. Про ситуацію на околицях окупованої Горлівки – Руслан Смещук. Передові армійські позиції під окупованою Горлівкою, попри об'явлене безстрокове перемир'я, переміщатися тут краще під прикриттям окопів, адже на цій ділянці фронту дуже активно працюють ворожі снайпери. Горлівка звідси, як на долоні, будинки можна побачити неозброєним оком, проте краще не висовуватися. За даними розвідки, на позиції бойовиків заїхали професійні снайпери. Днями вони вбили українського бійця. По нашим даним, що зі сторони противника дуже дійствують снайпера, которые очень интенсивно делают очень плохие вещи. И они из-за этого, когда делают прострелы, чтобы мы смотрели и доповедали высшему командованию, я думаю, что ищут нас, чтобы убить. Все-таки война. Якут, например, ну просто так бы не был там Якут, да? Дедушка Ленин. То же самое, ну, это такие позывны, которые просто так, ну, не даются, а действительно у нас есть такие данные. За останній тиждень важке озброєння супротивник не застосовував, проте стрілецьку зброю використовують щодня, розповідає Олександр. Хлопець воює з 15-го року і каже, щільність вогню не зменшується. Не дійсно, переміра йде постійно, стрільба, огонь йде. Тобто, бувають безсонні ночі і раннє утро починається у нас. Так что ходить расслабленным приходится очень мало времени, постоянно в боевой обстановке у нас. Ворожі обстріли вояки не терплять. Коли стає небезпечно, відкривають вогонь у відповідь. Тому цей кулемет ДШК – найголовніша зброя на позиціях, розповідає Олександр. Це наша родимая Дашка, яка дуже сильно виручає в тяжкі, трудні хвилини, коли з тієї сторони дуже інтенсивно йдеться вогонь. Коли починає працювати наша Дашечка, все – зразу становиться тихо. Просто під час запису інтерв'ю чуємо кілька вибухів на горизонті. Військові припускають, бойовики за допомогою вибухівки облаштовують нові укріплення. Кажуть, тут таке відбувається часто. Це може бути, як інженерні роботи проводяться з тієї сторони. В день буває по два, по три взриви. Підриву. Тут дуже ґрунт, дуже тяжкий. Тут спочатку йде земля, потім глина. А через... сантиметров 60 уже идет, получается, камень. Кирки иногда до... стираются до нет. Зміцнюють оборону й українські вояки. Позиції тут з'єднані сотнями метрів окопів і бліндажів. Щомиті, коли не стріляють, армійці намагаються закопатися ще глибше. Хоч жити – копай – таке правило позиційної війни. Тож щотижня окопів тут стає дедалі більше. Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Олег Зубов. Подробиці – телеканал «Інтер». Поки українські військові риють окопи, за океаном думають, як врегулювати ситуацію на Донбасі. Президент США вперше заявив, що не проти особисто приєднатися до переговорів. Що це може означати, з'ясував у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Звичайний вихід до преси на південній галявині Білого Дому. Перш ніж полетіти на зустріч із виборцями до Північної Кароліни. Президент відповідає на запитання репортерів, багато говорить про політику США в Афганістані і раптово сенсація. Серед іншого Трампа запитують, чи готовий він приєднатися до Нормандської четвірки. І несподівано він каже «так».
Я вважаю, що факт обміну полоненими між Росією та Україною – це вже дуже великий і позитивний крок. Якщо їм потрібно, щоб я долучився, то я долучусь. Їм це навіть не союзникам Берліну та Парижу, а саме Україні і Росії. І тут, зверніть увагу, Дональд Трамп не конкретизує, в якій саме якості готовий, як він сказав, доєднатися. Тобто, як посередник на прямих переговорах Києва і Москви, або дійсно стати п'ятим учасником Нормандської четвірки. Але оскільки запитання журналіста було прямим, було конкретним, чи готові США доєднатися до нормандського формату, то схоже, що його розширення до п'ятірки, можливо, назавжди, можливо, на раунд або два, Дональд Трамп для себе не виключає. Тобто це не експромт. Схоже, це питання вже обговорюють всередині команди президента. А тому його можуть порушити і після 20 вересня, коли президент Зеленський вперше відвідає США і має переговорити з Трампом тет-а-тет. Примітно, що оточення і Болтон, і Помпео завжди відмовляли президента Америки безпосередньо брати участь у переговорах щодо врегулювання українського питання. Радити, впливати, але не бути частиною переговорного процесу. І нинішня заява – знак готовності Вашингтона вперше змінити позицію. Ну, а це означає, що за обміном бранцями можливі і нові позитивні зрушення, оскільки це життєве правило, це кредо Дональда Трампа. І він писав про нього в своїх книжках, що коли був бізнесменом, він завжди доєднується до переговорів, лише коли має надію на успіх. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». НАБУ розшукує вовка. Бюро попросило про допомогу Інтерпол. Колишнього очільника Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та ЖКГ Дмитра Вовка підозрюють, я нагадаю, у розробці формули «Роттердам Плюс», яка спричинила підвищення ціни імпортованого вугілля. А це, у свою чергу, вплинуло на вартість електроенергії. Сам Вовк, який, за даними ЗМІ, нині перебуває у Брюсселі, усі звинувачення спростовує. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що вважає дії слідчих заангажованими, а у формулі «Роттердам Плюс» не бачить нічого незаконного. Мовляв, є навіть відповідні рішення суддів. А у Львові вимагали розшукати корупційні гроші. Громадські активісти зібралися на мітинг біля Львівської державної податкової служби. Хочуть, аби державі повернули 23 мільйони гривень, а працівників служби звинувачують у бездіяльності. Про що йдеться, дізналися наші кореспонденти. Головне управління податкової Львівщини. На площі перед входом місцеві активісти і представники громадської організації «Стоп корупції». В руках – плакати і прапори України. Навпроти – поліція. Працівників податкової Львівщини активісти звинувачують у бездіяльності. Мовляв, вони навмисно не повертають несплачені податки українців. Зокрема, йдеться про справу Лесі Софієнко, яка, за словами активістів, заборгувала державі 23 мільйони гривень. З 90-х почала працювати з біглим міністром агрополітики, поплічником якби банди Януковича. Основним завданням її, яким вона здобувала ці статки, це було агрорейдерство. Вони працювали разом в спарці із міністром агрополітики і через державний апарат захоплювали аграрні підприємства і їх розорювали. Всі ці кошти осідали в офшорних компаніях в Лесі Софієнко. Про це активісти дізналися 2 роки тому. Звернулися в податкову. Там провели перевірку. Офіційно підтвердили підозри активістів. Довести протилежне Леся Софієнко намагалася в апеляційному адміністративному суді. Феміда винесла рішення не на її користь. Тож тепер податкова повинна розпочати процес примусового стягнення боргу, пояснюють активісти. Фактично, можна було вже здійснювати опис майна, подавати запити щодо наявності такого майна, накладати арешти. Але цього не відбувається. Нам пояснили в ДФС, що у зв'язку з тим, що у неї є ще конституційне право подати касаційну скаргу на рішення 6-го апеляційного суду. Тому вони чекають. Ну, ми не розуміємо такої бездіяльності насправді, тому що всі підстави є. Є апеляція, яка підтверджує правильність перевірки управління ДФС у Львівській області. Чому ж тоді далі зловживається ця ситуація? Чому далі не виконується ухвала суду?
Тому активісти вирішили вкотре нагадати посадовцям про їхні обов'язки. Перед будівлею податкової представники громадської організації імпровізували затримання Лесі Софієнко. В руках боржниці – сумка із грошима. За легендою, жінка їх пропонує податківцю як хабар. Це ваші кошти, це не кошти ні Софієнко, це не кошти ДФС. Це кошти народу, які у вас просто вкрали. Активісти вимагають зустрічі з очільником податкової Львівщини. Проте до людей виходить начальник управління комунікації. Пояснює, керівництво на сесії обласної ради. І переконує, процес повернення боргу розпочали. Лесі Софієнко поштою надіслали листа вимогу сплатити борг. Щоправда, вона його не отримала. Відповідно до податкового кодексу надається 60 днів для того, щоб можна було відчиняти наступні дії. Наступні дії – це є передання в суд, і суд через державних виконавців тоді прийме рішення, ну, якщо прийме рішення, буде стягувати цей борг. Добровільно сплатити борг Леся Софієнко повинна до 12 жовтня. Громадські активісти певні, повертати гроші державі доведеться примусово, адже боржниця навряд чи захоче їх віддавати. Тож продовжують стежити за роботою правоохоронців і податківців. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Мирова угода після 8 років тяганини. У Харкові сьогодні вирішували долю найбільшого в Україні заводу із переробки сої – Каховка Протеїн Агро. Я нагадаю, вже кілька років компанія судиться за право на власність із конкурентами – Каховка Пром Агро. Останні ж через борги перед кредиторами розпочали процедуру банкрутства. Тему продовжать мої колеги. Тяганина навколо майна найбільшого в Україні заводу з переробки сої триває кілька років. Справу про банкрутство підприємства веде Донецький обласний господарський суд. Компанія «Каховка Промагро» збанкрутувала через численні борги перед кредиторами. Каменем спотикання між сторонами стало майно заводу у Новій Каховці, яке за договором перебувало у якості застави банку. У справі про банкрутство «Каховка Промагро» існує план санації, в який внесено майно, яке знаходиться в заставі у батністу банка і формує важливу частину кредитного портфелю банка, забезпечує тим самим інтереси вкладників. Нещодавно «Каховка Промагро» досягла домовленості з кредиторами про підписання мирової угоди. У суді оголошено план дій. Так, за наступні півроку підприємство планує погасити перед кредиторами багатомільйонні борги. Заборгованість за реєстром вимог кредиторів 3, 4 та 6 черги погашається на умовах відстрочення та розстрочення за рахунок грошових коштів від господарської діяльності та або за рахунок грошових коштів, залучених від третіх осіб. З найбільшим кредитором Надрабанком «Каховка Промагро» вже почала розраховуватися. Перші мільйони перерахували кілька місяців тому. Це у суді підтвердив представник фінустанови. Враховує в рівній мірі інтереси на однакових умовах всіх кредиторів відповідної черги, і наші в тому числі. Вони не відрізняються, не надається нікому, жодному з кредиторів, переваг по відношенню до інших. В зв'язку з чим вважаємо, умови у мировій угоді є справедливими. Просимо затвердити. 8 років судової тяганини за крок до фінішної прямої. Учасники слухань у коридорі нервово чекають на вердикт суду. Усіх запрошують до зали для винесення і рішення. Мирова угода затверджена з огляду на ті всі обставини, які надані суду. Я хочу сказати, що я дійсно вдячна і дуже рада тому, що сьогодні завершена процедура у справі про банкрутство не в зв'язку з ліквідацією боржника, не в зв'язку з припиненням його господарської діяльності, а в зв'язку з тим, що сторонами затверджена мирова угода, і при цьому затверджена мирова угода без списання, затверджена мирова угода, яка передбачає можливість здійснення Каховки Промагро господарської діяльності. Тож суд затвердив мирову угоду. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. А от британським парламентаріям мирно домовитись не вдалося. Ледь не дійшло до бійки. Пристрасті розпалилися вночі, коли настав час офіційно закрити сесію і відправити депутатів на 5-тижневу перерву. Чому один із найповажніших парламентів світу більше нагадував базар, розповість Світлана Чернецька. На годиннику майже друга ранку. Втім, у Палаті громад аншлаг. Це останній день роботи парламенту перед затяжною перервою. І останній шанс для депутатів – приборкати уряд. Парламент усувають від роботи на найдовший в історії термін, лише щоб уникнути запитань щодо дій прем'єра та дискусій з приводу прогнозів жорсткого Брекзиту. Нинішній уряд – це ганьба, і методи прем'єр-міністра теж ганебні. Депутатам вдалося надати чинності забороні розлучення з Брюсселем без угоди. Втім, їх не буде на робочих місцях, щоб проконтролювати виконання цього закону. Тим часом прем'єр не здається і досі шукає шляхи вивести країну з ЄС 31 жовтня.
Незалежно від того, скільки способів вигадає цей парламент, щоб зв'язати мені руки, я прагнутиму досягти угоди в національних інтересах. Цей уряд більше не зможе відтермінувати Брекзит. Ми не дозволимо умисному зволіканню задушити рішучий вердикт референдуму. Зазвичай церемонія закриття сесії парламенту доволі красива і пафосна, але не цього разу. Крики, сутички та галас. Депутати чітко дають зрозуміти, перспектива 5-тижневої перерви їм не до вподоби. Деякі парламентарії навіть поштурхалися біля крісла спікера, намагалися втримати його від участі в церемонії закриття. Я виконую свою роль, але це рішення ненормальне. Воно нетипове і нестандартне. Ця перерва в роботі парламенту найтриваліша за десятиліття. І це наказ уряду. Так вважають не лише багато моїх колег, але й чимало людей за межами цього будинку. Більшість депутатів залишилася на своїх місцях і знехтувала традицією. Колег випроводжали під вигуки «Ганьба». Хочуть цього народні обранці чи ні, втім парламент не працюватиме понад місяць. На робочі місця депутати повернуться 14 жовтня, лише за 2 тижні до дня Брекзиту. Втім, вони обіцяють, увесь цей час не спускатимуть очей з прем'єр-міністра. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Більше жодних друкованих паперів. Це лише одна із інновацій від нової очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Про своє бачення майбутньої роботи вона розповіла сьогодні. Олена Абрамович знає більше. Слово «вперше» в Брюсселі цими днями звучить постійно. Вперше Єврокомісію очолила жінка. Крісло Жан-Клода Юнкера посіла екс-міністр оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн. Обрали її ще влітку, але роботу розпочала лише зараз – з розподілу посад. Як результат, у Єврокомісії вперше майже ідеальна гендерна рівність – 12 єврокомісарів – жінок і 14 – чоловіків. Я хочу, щоб у цій комісії був гендерний баланс, а також географічний. І, як ви бачите, віце-президенти у нас із Заходу та Сходу, із Півночі та Півдня Європейського Союзу. Віце-президентів фон дер Ляєн призначила 8. Місцеві ЗМІ розкритикували, чи не забагато начальників. Керуватимуть вони подекуди нечуваними раніше напрямками. Наприклад, колишній речник Федеріки Могеріні Маргаріта Схінас опікуватиметься захистом європейського способу життя. З'явився й відділ оборонної промисловості та космосу. А ще протидії кліматичним змінам, який очолить колишній головний конкурент фон дер Ляєн на крісло президента. Франц Тіммерманс буде виконавчим віце-президентом Європейської зеленої угоди. Я хочу, щоб зелена угода стала знаком якості Європи. Ми зобов'язані стати першим у світі кліматично-нейтральним континентом. Починати треба з себе, тому віднині на засіданнях Єврокомісії не буде жодних друкованих матеріалів. Усе в електронному вигляді, заявила очільниця. Інновацій цифрових технологій достатньо. Та в Брюсселі погано вміють ними користуватися. Тому ще один віце-президент подбає про те, аби Європа відповідала цифровій епосі. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Китай звинувачує Німеччину у втручанні у внутрішні справи. Приводом стала зустріч міністра закордонних справ України із Джоша Вонгом. Це один із лідерів протестів у Гонконгу. Тетяна Логунова знає подробиці. У Берлін Джошуа Вонг прибув на запрошення таблоїда «Більд». Це видання щороку організовує урочистий захід, на якому присутні впливові політики, діячі культури та громадські активісти. На вечірку у фешенебельному ресторані на даху Бундестагу Вонг мало не спізнився. Я перепрошую за мій стан. Мене заарештували і затримали на 24 години. Потім був 12-годинний переліт. Я щойно прибув у Берлін. Затримали Вонга в аеропорту Гонконга перед вильотом у Берлін, звинувативши в порушенні умов виходу під заставу. Хоча раніше суд дозволив йому здійснити заплановані поїздки в Німеччину і США. 36 годин тому я ще перебував у поліцейському відділку і не знав, коли мене відпустять. Це велика честь для мене бути тут і поділитися своєю думкою про боротьбу людей Гонконгу. Після виступу було і неформальне спілкування, зокрема з міністром закордонних справ Німеччини. Розмова Вонга з Гайко Масом обурила офіційний Пекін.
Китай вкрай незадоволений тим, що Німеччина дозволяє гонконгському сепаратисту в'їзд до країни, а міністр закордонних справ відкрито зустрічається з такою людиною. Ми хочемо наголосити, що питання Гонконгу є внутрішньою справою Китаю. Жоден іноземний уряд, організація чи особа не мають права втручатися. Ніхто і не втручався, відповіли в Берліні. У Міністерстві закордонних справ Німеччини звинувачення назвали необґрунтованими. Мовляв, і зустріч, і розмова були неофіційними. А неформальне спілкування політиків з громадськими активістами – це нормальна практика. Протести в Гонконгу, активну участь у яких бере Джошуа Вонг, почалися 3 місяці тому. Люди вийшли на вулиці з вимогою відкликати законопроект про екстрадицію, який передбачав видачу підозрюваних у правопорушеннях на материковий Китай. Цього вони вже домоглися. Втім, під час акції протесту в мітингарів з'явилися нові вимоги. Демократичні реформи, проведення прямих виборів, покарання силовиків за застосування сили до активістів і відставка очільниці місцевої адміністрації. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Масштабна пожежа у Києві. У центрі міста спалахнули гаражі. Вогонь перекинувся на сусідню триповерхову будівлю. Ліквідувати займання вогнеборцям вдалося лише за годину. На місці працювали 50 рятувальників. Жертв і постраждалих вдалося уникнути. У Черкасах масове отруєння школярів. Інцидент стався у 29-й школі. Один із учнів розприскав на перерві газ із балончика для запальничок. Навчання зупинили, евакуювали майже 300 учнів і 20-х доправили до обласної лікарні. Школярі скаржилися на нудоту, головний біль, запаморочення. За фактом отруєння поліція проводить перевірку. До речі, це вже третій подібний випадок у Черкасах. 15 квітня, я нагадаю, в одній із гімназій учні розприскали у коридорі 3 балончики із сльозогінним газом. І тоді до лікарні потрапили 68 дітей. Привезли 20 дітей. З них одна у середній важкості, яка була госпіталізована в реанімації. Там проводяться такі лікувальні мероприятия. Слідні до задовільного стану, скарги на головну боль, тошноту, болі в животі і першення в рту. Сумнівний подарунок. На Одещині чиновники заселили дітей із притулку у будинок майже без опалення. Одну зиму у холодних кімнатах вони вже пережили і другою такою не хочуть. Вимагають від посадовців допомоги. А чи можна на неї сподіватися, розкаже Андрій Анастасов. Родина Панасюків, мама Ніно, батько Руслан та 10 дітей, більшість із притулку. Минулого листопада в селі Шабо державним коштом місцева влада придбала для них будинок. Білгород-Дністровська райдержадміністрація тоді опублікувала фото і підписала. Діти отримали комфортний і теплий дім. Як згодом з'ясувалося, не зовсім теплий. Зимою було холодно, ми спали в спортивках, в підштанниках, в майках, в майстерках. Наразі в будинку лише електричне опалення. Утім, кажуть батьки, конвектори недостатньо обігрівають приміщення. До того ж, узимку в селі постійно вимикають світло. Діти мерзнуть, хворіють. Сім'я просила чиновників придбати котел для опалювання вугілля. Ми піднімали до ноября питання за це отоплення, тому що нам не буде це хватати. І вони сказали, що ви не переживайте, ви самі не останетесь, ми вам допоможемо. Напередодні нової зими посадовці пропонують родині встановити котел власним коштом. Втім, грошей у родини немає. Звісно, ми повірили їм, що все буде зроблено. Це, я не знаю, якась совість у людей повинна бути, у тих чиновників, щоб таке допустити і нічого не робити. У райадміністрації наголошують, протягом опалювального періоду родина до них офіційно не зверталася. Наразі чиновники попросили сільраду розглянути питання купівлі котла. Звернень від батьків письмових не було. Прийде листопад місяць. Буде вивчено питання, вийде туди комісія і подивиться, дійсно там холодно чи там не холодно, чи це забаганка просто батьків.
А ось волонтери впевнені, чиновники хочуть закрити питання через фінансові порушення з придбанням будинку. Його ціна майже 2 мільйони гривень. Это где-то 70 тысяч долларов. В нашем селе таких цен, к сожалению или к счастью, не знаю, но нету. Если начнется проверка, вы же понимаете, там же не будут проверять просто, почему нет котла. Там будут проверять изначально, как, что, куда и куда делись деньги. Неві посадовці всі обвинувачення заперечують і кажуть, їхню роботу перевіряла комісія з облдержадміністрації і порушень не виявила. Тож, як зігріватиметься взимку багатодітна родина, поки що невідомо. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Почути світ – такий шанс, і дітям із порушенням слуху дають вітчизняні медики. Волинська дитяча обласна лікарня – одна із трьох в Україні, де проводять надскладні операції. Там працюють найкращі лікарі з Європи. Як вдалося досягти такої співпраці з іноземними колегами – дивіться далі. Значно безпечніше для пацієнта, тому це просто дуже складний кіздух. На операційному столі 12-річний Сашко. Півроку тому хлопець раптово почав втрачати слух. Лікарі діагностували в нього пухлину. Взимку його було запалення, а потім весною він пожалівся, що мам, мені погано на вушко чути. Ми поїхали в свою лікарню, і там сказали, підозра на халеостому. Пухлина вже встигла розростися у вусі дитини, кажуть лікарі, тож операція стала єдиним шансом повернути хлопцеві слух. Хірурги за допомогою операційного мікроскопа видалили новоутворення. Операцію провів відомий професор з Німеччини разом з українськими колегами. Він прилітає до Луцька уже впродовж 3 років, оперує безплатно. Мені хочеться поділитися своїми знаннями та вміннями. Ми вибудували дуже ефективну систему в Гановері в умовах тієї медицини, яка є в Німеччині. Україна – це Європа, тож ми хочемо передати наш досвід, щоб рівень медицини в Україні досягнув європейського. Європейський досвід уже перейняв і втілює дитячий нейрохірург Михайло Ловга. Тепер під час операції він успішно застосовує обладнання, про яке ще кілька років тому вітчизняні лікарі лише мріяли. Гнучки ендоскопіку в Україні немає ніхто, який дозволяє нам можливість під певними ракурсами зайти в порожнину черепа і з допомогою гнучкового ендоскопу роздивитися ділянки, які нам можливі. Раніше треба було робити велику операцію, відкривати, щоб туди добратися. Надсучасне обладнання для Волинської обласної дитячої лікарні постачають німецькі благодійники. Фонд «Допомога дітям Чорнобиля» з міста Хільдесхайм впродовж 10 років тісно співпрацює з медзакладом. Наша мета – організувати цілий цикл, щоб від самого початку і до кінця навчити медперсонал правильно надавати допомогу. Лікарів оперувати, медсестер асистувати, застосовувати діагностичні методики. Німецький фонд від початку співпраці з лікарнею надав обладнання вже на понад 90 мільйонів гривень. Це мікроскоп для проведення очних операцій разом з шпіоном, тобто можна асистенту вчитися дивитися. Це є моніторинг лицевого нерву для контролю проходження лицевого нерву, щоб його не пошкодити. До цієї лікарні їдуть з різних куточків України. На візит до лікаря шикуються черги. Все дуже добре. Волинська дитяча лікарня – єдина на заході країни, де проводять такі операції. Невдовзі за підтримки німецьких фахівців тут сподіваються створити потужний регіональний центр для допомоги людям, які хочуть почути світ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Луцьк. Його стрічки вважають класикою світового кіно, але у себе вдома він був заборонений. 125 років тому з'явився на світ майбутній геній Олександр Довженко. У селищі, де він народився, побувала Анастасія Старовойт. Його творчість завжди надихала молодих режисерів та акторів. На нього рівнялися, ним захоплювалися, його наслідували. Довженко – це не тільки людина, це ціла епоха, целое направление в киноискусстве. И я помню, я смотрела в «Авгике» фильмы Довженко, всегда они вызывали какое-то странное ощущение какой-то реальности и нереальности, невероятной духовности и человеческой красоты. У світ кіно Довженко увійшов зі стрічкою «Сумка диб кур'єра», а справжню славу йому приніс фільм «Земля», після якого генія Довженка визнали далеко за межами рідної країни. Сам митець завжди мріяв про національне кіно. Його картину «Звенигора», яка відтворює історію українського народу, досі вважають скарбом національного кінематографа. І не во ім'я гніву лише,
і прокляття, і не во ім'я ненависті, і не ради презирства і засудження їх, засуджених уже всім світом, стою я на цій високій народній трибуні, а во ім'я віри, в торжество добра над злом, і во ім'я слави мого героїчного, неподоланого народу. Досвідчені режисери аналізували кожну деталь фільмів Довженка, щоб розгадати секрет його успіху. Андрій Тарковський. Російський режисер, коріння якого в українській землі, бо батько його Арсеній, як відомо, з України. І він, особливо фільм «Земля», мені Нея Марковна Зорка, була така в Москві, прекрасний кінокритик, кінознавець, вона мені не раз розказувала, вона працювала на Мосфільмі з Тарковським, вона сказала, що він частенько просто просив зарядити землю. І дивлячись ці кадри, він говорив, ну як вони це роблять. Після смерті Довженка 1956-го картини «Поему про море» та «Зачарована Десна» завершувала його дружина Юлія Сонцева. Вона часто відвідувала батьківщину чоловіка, селище Сосниця на Чернігівщині. Тут від 1960-го року діє музей Довженка. Сюди досі приїздять і відомі кіномитці, і туристи. Багато закордонних гостей, люди, які знаються на творчості Довженка. Останнім часом у нас багато поляків, французів, італійців. Приходять не просто мати уявлення про музей, а вони знають про Довженка як режисера номер один у всьому світі. Щороку в день народження Олександра Довженка у його рідній садибі вручають премію його імені та вшановують пам'ять митця, чия творчість і досі знана у всьому світі. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер. США повертають в Україну картину, викрадену під час Другої світової. Про це повідомили у вітчизняному посольстві. Полотно Михайла Паніна, таємний виїзд Івана Грозного перед опричниною, останні 30 років перебувало у колекції американської родини. Його реальну вартість сім'я дізналася перед продажем на аукціоні. Під час війни картину вивезли із Дніпропетровського художнього музею. Над поверненням кілька років працювали українські дипломати спільно із ФБР та Держдепартаментом США. І нині її офіційно передали Києву. Оригінали найпопулярніших у світі коміксів підуть із молотка у Парижі. Там готуються продати три малюнки про пригоди молодого журналіста Тінтіна, якого вигадав бельгійський художник Ерже. Усі роботи, створені 1942 року, на одному із розворотів лишилися сліди крові автора, коли той поранився циркулем за роботою. Організатори аукціону планують виручити за усі комікси 400 тисяч євро. Торги відбудуться вже наступного тижня. Для прихильників художника це дуже емоційний момент. Ціле покоління виросло на роботах Ерже. Це не просто мистецтво, а частинка їхнього дитинства, яку вони зможуть придбати. Що робитиме Японія із водою Фукусіми, коли Джеймса Бонда зіграє жінка, і де можна придбати маску справжнього Дарта Вейдера? Про це та інше у нашому огляді. Зливати радіоактивну воду з Фукусіми у Тихий океан запропонували в Японії. Із такою ініціативою виступив міністр охорони довкілля країни. Заявив, із системи охолодження зруйнованої АЕС уже зібрали понад мільйон тонн забрудненої рідини. Та за кілька років її ніде буде зберігати. Щодня додається більш як 100 тонн, тож пропонують розбавляти воду і виливати в море. Сусіди Японії, Південна і Північна Кореї виступили категорично проти. У відповідь у Токіо запевнили, остаточного рішення ще не ухвалили, чекають на висновки експертів. Сотні австралійців залишили свої оселі на сході країни через масштабні пожежі. Найбільше потерпають штати Квінсленд та Новий Південний Вельс. Там зафіксовано понад 140 осередків. Вигоріли тисячі гектарів і десятки будинків. Правоохоронці з'ясували, кілька займань спричинили підлітки. Нині у справах про навмисний підпал допитують 12-річного хлопця і двох дівчат. У німецькому Дюссельдорфі палала лікарня. Загинув 77-річний чоловік. Понад 100 людей постраждали, семеро з них у критичному стані. Пожежа почалася на другому поверсі шпиталю «Марієн». Полум'я спалахнуло в одній із палат і швидко поширилося на всі 5 поверхів будівлі. Понад 100 пожежників прибули на місце події. Їм знадобилося близько години, щоб взяти вогонь під контроль.
Заборонити електронні сигарети хочуть в американському штаті Нью-Йорк. Із такою пропозицією виступив губернатор Ендрю Куомо. Усе через тривожну статистику. За останні два місяці у штаті більш ніж 40 вейперів потрапили в лікарні з легеневими хворобами. А по всій країні таких випадків близько 450. Якщо закон ухвалять, то електронні сигарети заборонять продавати у магазинах та на інтернет-майданчиках. А в Таїланді оголосили війну звичайним цигаркам. Ця країна стала першою в Азії, де запровадили стандартизоване пакування для тютюнових виробів. Відсьогодні всі пачки мають бути темно-коричневого кольору, без логотипу бренда, назви виробників друкуються однаковим шрифтом. І обов'язково яскраве застереження про шкоду паління. В уряді країни кажуть, так хочуть зменшити привабливість цигарок насамперед для молоді. Бонд має стати жінкою. Таке спало на думку актору Пірсу Броснану, який зіграв агента 007 у 4 серіях «Бондіани». У своєму останньому інтерв'ю пояснив, за 40 років глядачі вже побачили, на що здатні чоловіки. А от як із шпигунськими місіями впорається леді, було б цікаво дізнатися. Утім, за словами Броснана, найближчим часом на таке перевтілення чекати не варто. Адже виконавчий продюсер «Бондіани» Барбара Брокколі у ролі суперагента бачить лише чоловіка. А от придбати шпигунські інструменти Джеймса Бонда зможуть усі охочі вже наприкінці вересня на аукціоні в Лос-Анджелесі. На торги виставлять майже 1000 експонатів із культових голівудських стрічок. Серед лотів – маска Дарта Вейдера, сукня головної героїні Титаніка і окуляри Гаррі Поттера. Один із найдорожчих експонатів – кінокамера, на яку в 77-му році режисер Джордж Лукас зняв першу частину «Зоряних воєн». Коштує вона щонайменше 625 тисяч доларів. Це всі новини на сьогодні. Затишного вечора. Побачимо завтра.